Костянтин, ну судячи з того, як розвивалася подія на полі, це нічия все ж таки в залі. Ти грали проти чемпіона? Ну так, це нічия, мабуть, на вес победы, поэтому проигрывали в начале второго тайма 4-1 или 3-1. Ребята молодцы, выстояли, забили пару голов. Можно сказать, что сегодня, ну, очевидно, сегодня был практически зерковый склад команды «Макстим». Да, легенда сегодня, Нудик Вова к нам приехал, поэтому мы сегодня были в максимальном составе, поэтому всем спасибо, что приехали. Ну, помітили, мабуть, да, у суперника було відсутній ряд гравців та, в принципі, основного складу на чолі з тренером. Мабуть, це допомогло чи не звертали уваги? Ні, ми цього не замітили. Гра суперника? У них сильні футболісти. Заєць, Киян, молодці взагалі. Ну, у нас середній возраст команди 37-40 років, у них всі молоді і швидкі, тому... Для нас, я ж говорю, це більше не чай, це як победа. Скажіть, ви грали в гостро, атакуючий футбол, але часто густо жертвували діями в захисті. Давайте відверто, суперник надто часто виходив 2 в 1, 3 в 2, а одного разу взагалі в 3 на вашого єдиного голкіпера. Ну, пожежі ззаду були регулярними. Є над чим працювати, чому так виникало? Это стиль игры Макстима, поэтому феерический футбол, бежим вперед, но назад не бежим. Поэтому, ну, конечно, есть над чем работать. Правда, наверное, в 40 лет уже сложно. Не, ну вы усвідомлюєте, що якби, ну, бодай третину з тих виходів реалізував суперник, про нічию можна було б навіть не мріяти. У нас сильний вратарь, поэтому мы не переживали. Тоді зрозуміло, дякую. Спасибо.